Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Продовжуємо аналізувати актуальну політичну ситуацію. І просто зараз з нами у студії народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Віталій Безгін. Пане Віталію, радий вас вітати. Доброго дня. Пане Віталію, ну хочемо в першу чергу обговорити з вами найрезонансніші події цього тижня. І їх вистачає, і, на жаль, більшість з них такі зі знаком мінус. Ну, по-перше, щодо рішення Конституційного суду України, новини не перестають надходити, вже є певні варіанти виходу із ситуації. Як ви сприймаєте ситуацію, наскільки вона для вас стала неочікуваною? Ну, події і рішення в нас, звісно, з присмаком, з приводу очікування чи ні, важко сказати, тому що треба розуміти, що сам по собі КСУ є незалежним органом, так, який формується достатньо заздалегідь, і, власне, каденції у суди 9-річні, тобто це точно тут не можна звинуватити чинну владу, що вона цих суддів безпосередньо призначала. З приводу цього рішення, ну, воно, м'яко кажучи, не те, що дивно, воно, напевно, поза межою нормального суспільного договору в Україні. Так? Тому, практичні наслідки, воно дійсно такі величезні? Практичні наслідки, величезні. Звісно, що негативні. Тут є кілька ризиків. Так? Є сама позиція по деклараціях, це там окрема історія. Звісно, що декларації мають бути в публічному доступі. Це про прозорість. Але є два інших моменти, які є набагато більш небезпечними. Перше, це те, що все ж таки декларування і прозорість, в тому числі наші зобов'язання в партнерстві з Європейським Союзом, які в тому числі зав'язані на безвізовий режим. І тут не треба нівелювати ці ризики, вони дійсно існують. Друга історія, це що в такий спосіб фактично Конституційним судом зламана система призначення на посад обраних представників місцевого самоврядування. Тому що є що процедура, це означає? Вони є процедура. Мова не про депутатів, а про безпосередньо голів і секретарів рад громад і інших рад, там обласних рад, районних рад. Що це означає? Що це рішення, по суті, може паралізувати всю систему управління в країні, коли взагалі вона не зможе функціонувати. І, звісно, що це рішення є відверто антидержавницьким, яке має жахливі наслідки, тому ну, воно має, в принципі, піти в небуття, і зараз Рада має вже реагувати, і Рада, і Офіс Президента, і Рада нацбезпеки і оборони, яка, власне, вчора збиралася в терміновому порядку, оскільки дійсно в контексті якраз таки і відносин з західними партнерами, в контексті виборів і реформ децентралізації, це дуже небезпечне для держави явище. Скажіть, на вашу думку, пропоноване президентом вирішення ситуації, наскільки воно є зваженим? Ну, воно жорстке, це однозначно факт, але знову ж таки, питання в тому, що Конституційний суд в нас настільки вільно почувається і настільки з усіх боків захищений, що, напевно, розв'язання цієї якоїсь політико-правової кризи, а це можна назвати кризою, воно, скоріш за все, може відбутися тільки в політичний спосіб. Тому, на моє переконання, пропозиція президента має право на життя, і я особисто, враховуючи ті ризики, на яку наражає Україну безпосередньо діяльність КСУ, а на моє питання це може трактувати як ризики безпосередньо, що стосується державного ладу взагалі, то я буду підтримувати дану ініціативу. Безумовно. Пане Віталію, а ризики рішення у разі ухвалення цього закону, тому що опоненти... Ну, опоненти ти можуть сказати, президенту, що дане рішення потім можна буде оскаржити в Конституційному суді. Ну, окей, буде новий склад КСУ, власне, який буде виносити рішення. Звісно, що праві ризики є, як я казав, у нас КСУ дуже сильно захищений Конституцією, тому тлумачення можуть бути різні. Але на моє переконання, тільки такий політично-правовий шлях рішення може вирішити цю кризу. Навіть якщо подивитись на там інші країни пострадянського простору, наприклад, Вірменія нещодавно прожила той самий етап, коли безпосередньо Конституційний суд орієнтований на олігархів, він, по суті, блокував всі ініціативи прем'єр-міністра Пашиняна та безпосередньо парламенту. Пане Віталію, скажіть, а чи немає ризиків створення двох паралельних юридичних реальностей, коли одні будуть посилатися на рішення Конституційного суду, а інші на рішення Верховної Ради, якщо воно з'явиться? Я не думаю, що все ж таки така ймовірність можлива, так, тим більше, що ми розуміємо, що навіть вчора, якщо вже казати про рішення КСУ, то дійсно, що вони обов'язкові для виконання. Але да, питання в тому, як там трактувати процедуру. І вчора там рішеннями РНБО і позачерговим засіданням Кабміну відновили оприлюднення як технічною складовою є декларації. Да. Тому тут питання непросте, але тим не менш, я не думаю, що залишається інший вибір. Це виделка або шпагат, це факт. Але все ж таки тут треба обирати, ми в тому числі з громадянами, а я думаю, громадяни і сьогодні під КСУ продемонстрували свою позицію, з місцевим самоврядуванням, з західними партнерами, чи ми хочемо перетворитися на якусь країну,
я не знаю, там не хочу називати назви, ну безпосередньо там з 3-го, 4-го світу. А як ви ставитеся до оцінок деяких експертів, які вважають, що президента таким чином підставляють, вводять у глухий кут і нібито його руками можуть поставити під сумнів конституційний лад в країні? Я думаю, що дійсно і президент, і парламент через це рішення вже КСУ, як я сказав, він вже отримав певний шпагат або виделку. Це правда, тому що тут або політичне врегулювання, або безпосередньо не реагування на рішення КСУ, по суті, демонтаж системи державного управління. Хороших рішень немає, їх це немає. Рішення будь-яке погані, рішення так? Болюче, але напевно треба ухвалювати те рішення, що є більш прийнятним для України. Коротко поясніть, там два пункти в президентській ініціативі. Там два пункти. Перше, як кажуть, фактично про те, що антикорупційні органи, якраз таки в частині декларування, вони продовжують працювати, як і працювало до моменту ухвалення КСУ цього рішення, яке має відверто антидержавницький характер. А друге, що безпосередньо склад КСУ після набуття чинності законом, він складає повноваження. Фактично все, там законопроект на півтори сторінки, може на дві. Верховна Рада має право на ухвалення такого закону? Ну, це чи Верховна Рада ж законодавчий орган. Питання в тому, що як воно проголосує. Тут питання в тому, чи вистачить голосів. А тут я думаю, що це предмет все ж таки діалогу, в тому числі з різними фракціями та групами. Да, там висловились там якраз з приводу правової площини, іншої площини, в тому числі представники там Голосу, Європейської солідарності, ОПЗЖ. Але я думаю, що це предмет дискусії все ж таки більше про державу, ніж винятково про правові наслідки. Чи можуть бути наслідки для депутатів в майбутньому? Ну так, можуть, але тут треба обирати все ж таки на чиєму боці. Пане Віталію, за вашими очікуваннями, от розуміючи, хто ініціатор цього подання до Конституційного суду, це депутати фракції опозиційної платформи «За життя», це депутати групи «За майбутнє». Там двоє, так. Вистачить голосів, якщо от відкинути ці політичні сили? Я думаю, що у разі нормальної комунікації і розуміння деяких фракцій та груп важливості цього питання, голосів має вистачити. Скажіть, наскільки це рішення буде швидким? І от переходячи плавно до результатів місцевої кампанії, як швидко зможуть набути своїх повноважень переможці місцевих виборів? Так як переможці вони не набудуть повноважень, наприклад, секретаря ради. Да, цього. Ну, я думаю, що це рішення, цей законопроект буде в нас в залі засідань наступного пленарного тижня. І там ми можемо побачити вже результати голосування. І на моє переконання, якщо хоче сподіватися, так станеться, що він буде проголосований, підтримає Верховною Радою, він, скоріш за все, невідкладно буде підписаний спікером і президентом. Тобто набуде чинності невідкладно. Я думаю, так. Скажіть, ситуація із підрахунком голосів виборців виборів від 25 жовтня, наскільки на фоні всіх цих подій може ускладнитися? Ну, вона, в принципі, там нічого такого критичного не відбувається. Так, є певні неузгодженості, протистояння безпосередньо, але нічого нетипового в контексті підрахунку голосів немає. Так. Є там певні гойдалки в Києві, є в різних територіях, але нічого критичного немає. Я не думаю, що якраз таки ця історія, вона вплине якось. Вона вплине тільки через те, що відволікає на себе увагу парламентарів, в тому числі мажоритарників, які могли б зараз свою роботу більше енергії присвятити роботі на окрузі, захисту результату того чи іншого суб'єкта. А замість цього, звісно, зараз мають всі стягуватися в Київ, зокрема на засідання фракції. До речі, повертаючись до попередньої теми, ви не пов'язуєте вибори, їх результати і оце рішення Конституційного суду України? Я, чесно кажучи, не думаю, що це пов'язано. Ну, результати точно не пов'язує, тому що тут якби не бачу зв'язку з точки зору там бенефіціара. От якраз таки я про це маю на увазі, як щодо розпуску парламенту. Розпуск парламенту тут, в принципі, підстав, да? Нема підстав проголосу. Що стосується місцевих виборів, дивіться, бенефіціаром і позивачем є опозиційна платформа «За життя», основною до Конституційного суду. Вона, в принципі, в своїх базових регіонах отримала позитивний результат. Тобто логіки зв'язку цього процесу я не бачу винятково через це. Швидко провести парламентські вибори? В цьому контексті так, але тоді ж ми ж розуміємо, що тоді треба шукати підстави якраз таки для розпуску парламенту, а не підстави заблокувати діяльність місцевого самоврядування. Навряд заблоковане місцеве самоврядування через недолуге рішення КСУ може стати підставою для розпуску того органу, якої законодавчого і там управлінського, який буде один з небагатьох, хто хоч якось працює з місцевим самоврядуванням, якщо воно паралізоване. Я не думаю, що є зв'язок. Щодо безпосереднього зв'язку і причин
такого складного і довгого підрахунку. Учасники перегонів, вони говорять, що в першу чергу це спричинено новими правилами, складнощами. Чи можна вже говорити, чи є у вас якась оцінка щодо того, як спрацював новий виборчий кодекс? Ну, тут важко сказати. Я, в принципі, свої висновки десь через день або через два після 25 числа зробив. Ну, звісно, він вплинув. Я вважаю, що в кількох речах складність підрахунку зрозуміло, да, питання квот, питання, як вони розподіляються, мало часу для представників ДВК, ТВК підготуватися, навчитися, це зрозуміло. Так само, як, можливо, трошки вона вплинула на явку, хоча, напевно, більше все ж таки вплинув ковід, хоча навіть якщо рівняти з сусідніми країнами, явка дуже низька. Що стосується ключового, на моє переконання, впливу, це все ж таки глибока партизація, передбачувано, як, оскільки я не є прихильником, зіграла злий жарт загальнодержавними партіями. Тобто навіть ті партії, які розраховували, що для них це буде успіхом через те, що в них є мережа, реально не отримували той результат, на який хотіли б розраховувати. А чому? Тому що місцеві вибори це не про цей загальнонаціональний масштаб? Я думаю, сталася просто подібна річ, що, як правило, да, там внизу там не було партизації або вона була умовна. Глибока партизація і відсутність часу для політичних суб'єктів, тих, що не мали мережу, можу розбудувати, призвело до того, що просто лідерів суспільної думки, певні місцеві еліти в правильному розумінні цього слова, їх почали заганяти під політичні прапори. Реакція була зворотньою. Нащо тобі йти в національний бренд і отримувати певний негатив, а загальнодержавні партії через то чи інше питання, це все одно негатив, якщо ти можеш взяти себе з якоїсь локальної регіональної партії. Як наслідок, ми побачили, що в переважній більшості областей виграли або регіональні партії, або навіть загальнодержавні партії, але вони виграли за рахунок сили голови обласного центру. Тобто нам, наприклад, кажуть, що там відбулася реінкарнація партії «Свобода» в Івано-Франківську і Тернополі, ну, в цих областях. Я абсолютно відкидаю цю тезу, тому що високий рейтинг партії «Свобода» в Івано-Франківську зумовлені винятково край високим рівнем довіри до пана Марцинківа, який набрав 84% і підтягнув за собою «Свободу». Рекорд, да, там ключова боротьба він була або Отрошенко в Чернігові, хто більше. І все. Якби пан Марцинків створив партію, не знаю, з умовною назвою будь-яка, вона отримала такий самий результат з його персональним брендом, що і партія «Свобода». Пане тому Віталію, так це зіграло з дуже. Як децентралізаційні процеси зіграли і вплинули? Вони вплинули, по суті, якраз таки ще от в спайці з цим моментом. Ті голови громад і ті голови потужних, ну, великих центрів, що були на передовій реформи, звісно, користуючись більшими ресурсами, встигли створити успішні кейси. І на цих кейсах піарились, провели свою успішну кампанію, хтось постворював регіональні партії. Звісно, вона вплинула якраз таки в цьому умовному протистоянні. Скажіть, а оці успішні кейси, це все ж таки перемога місцевого самоврядування і його відзнака? Чи не загрожує це в майбутньому феодалізацію в Україні? Воно феодалізацію не загрожує, тому що все ж таки феодалізація, вона скоріш була і до, так? Тут це окреме питання. Для того, щоб не було феодалізації, потрібна нормальна сильна державна вертикаль, якраз таки адміністрації, в тому числі, яка б балансувала. Не політизована, а сильна державна. Що стосується кейсів, це, ну, такий момент. В очах виборців, звісно, що це ефективність діяльності того чи іншого голови перш за все. Я це оцінюю так. Якщо ти, бодай, не зовсім корупціонер, бодай, трохи спроможний, з більшими ресурсами ти б спромігся щось зробити. Якісь там дороги, парки, те, що люди побачать своїми очима. В принципі, так і сталося. Там, де були зовсім недолугі корупціонери, навіть такі збільшені можливості не дозволили їм, деяким навіть, потрапити в другий тур. Деякі, я думаю, що в другому турі програють, тому що не мають там шансів. Окремі експерти вважають, що справжній результат новий виборчий кодекс покаже через каденцію, яку пройдуть обрані сьогодні депутати і мери. Скажіть, чи можливий серйозна зміна в майбутньому? Я не думаю, що серйозні зміни можливі. Якраз таки, можливо, питання партизації буде переглядатися. Але в контексті відсотковому відношенні, так? Так, думаю, що так. Що стосується інших елементів і про відкритість списків і безпосередньо про інклюзивність процесу, воно все вже себе показало позитивно. Ми якраз до виборів говорили, спиралися на польський досвід, що там дійсно під час перших виборів за новою системою подібною 90% виборців голосували винятково за партію, тобто конкуренції в списках відкритої не відбулося. З нас того, що аналізували мої колеги, наприклад, по Києву, в великій кількості районів 90% виборців навпаки голосували і за партію, і за кандидата. Просто вкрай низька явка не дозволила
перестрибнути цей поріг квоти, да, винятково явка. Якщо явка була б нормальна, там 40 плюс відсотків, або більш типово для загальнодержавних, там 60%, то ми бачили б куди більший рівень конкуренції. Тому в нас навпаки винятково спрацювало неочікувано гарно. Скажіть, результат пропрезидентської політичної сили, яку ви представляєте, на які думки вас наводить? На які висновки? Ну, по-перше, «Слуга народу» на всіх рівнях, на базовому, субрегіональному і на обласному, виграла вибори. Найбільше, це математично, да, найбільша кількість депутатів всюди. Так? Це означає, що фактично в жодній адмінтериодиниці умовна більшість не буде сформована без участі «Слуги народу». Це великий плюс. Контрольний пакет буде. Так, контрольний впливу. Пакет буде. Інший момент – це питання виборів голів обласних центрів. Там, звісно, ми бачимо, кілька кандидатів вийшли лише в другий тур. Я думаю, що якраз таки там треба мобілізуватися. Хоча мені здається, що тут має бути така боротьба молодих нових проти старих корупціонерів, відверто. Тобто я вважаю, зараз такий відбувається позитивний кейс в Черкасах, коли і «Слуга народу», і «Європейська солідарність», і «Самопоміч» готові підтримати кандидата, на, кандидата «Голоса», тому що вони розуміють, що старого корупціонера Бондаренка треба гнати в шию. Сподіваюся, що така сама ситуація буде в Ужгороді, де кандидат від «Слуги народу» Щадей буде конкурувати з діючим мером, який є абсолютно неспроможним, що там так само відбудеться консолідація. Це має бути важливіше, ніж там політичні дебати між партіями і тут в парламенті. Все ж таки ми знаємо, що очікування були більші. Які висновки мають бути зроблені? Вже є чутки, що нібито голів ОДА збираються змінити там, де кандидати їх не перемогли. Очікування, напевно, були більші, наприклад, там в Києві. Так? Ну, особисто в мене, як людина, що в Києві мешкає, в Києві голосує, були більше. Але це питання, напевно, організаційні, в тому числі кадрові, але вони не стосуються там виконавчої влади, стосуються безпосередньо людей, що були відповідальні за вибори. Що стосується певних голів ОДА, я не думаю, що голів ОДА треба оцінювати за фактором результату партії на виборах. Тому що все ж таки голови ОДА, попри те, що це політичні посади наразі, завдяки в лапках Петро Олексійович, тому що все ж таки це має бути держслужбовці, сподіваюся, що ми це відновимо, вони мають відповідати за державну політику, а не за політичне протистояння. Тим не менш, так, було три голови ОДА, які балотувалися на голів обласних центрів, і вони програли. На моє переконання, тут є такий ментальний момент. Коли голова ОДА програє там в суттєво міському голові обласного центру, постає питання рівня суспільної довіри і його умовної легітимності в очах мешканців цього регіону. Тому в цьому контексті, можливо, кадрові зміни будуть. Пане Віталію, ну і стосовно парламентської роботи, очікувалися зовсім інші пріоритети. Головним мав стати бюджет на наступний рік. Ну і після результатів виборів очікувалися, які рішення може внести президент за підсумками президентського опитування і таке інше. От враховуючи цей тиждень і події цього тижня, чого ви очікуєте від роботи? Ну, я думаю, що пріоритети, в принципі, крім одного нового, вони не зміняться. Я думаю, що перша історія все ж таки тепер вже буде президентський законопроект щодо Конституційного суду. Другий якийсь кут може ця ситуація завести парламент? Ну, я думаю, що вона десь може вплинути потім на голосування якихось окремих депутатів. Ну, але будемо сподіватися, що все ж таки і в тих чи інших питаннях державні позиції будуть домінувати. Другий пріоритет – це законопроект 3651-Д. Це законопроект, який надає повноваження по реорганізації РДА, який надає принцип процедури правонаступництва майна якраз таки органи місцевого самоврядування. Це буде повторне перше читання. Перше читання було провалено, це вже доопрацьована редакція в комітеті. Якщо ми не хочемо, знову ж таки, все це місцеве самоврядування, яке зараз під угрозу поставив КСУ, ще й залишити ми в хаосі, то всі змушені голосувати. І рекомендація комітету голосувати за основу та в цілому, тому що часу вже немає. Якби було перше читання, тоді можна було. Зараз вже, попри, можливо, певні недосконалості, простіше їх потім виправити. Що стосується бюджету, я думаю, будуть тривати активні консультації. Наразі не можна сказати, що є та редакція проєкту, яка готова поєднати залу. Голосування за ініціативу президента по КСУ може ускладнити процес, і, зокрема, і по бюджету? Ну, я думаю, що воно загалом просто збільшить політичну напругу, а саме політичну з точки зору політиканства трохи, так. І це є певний ризик, але сподіваюся, що здоровий глузд все ж таки буде домінувати і на всі питання державницького характеру, просто та чи інша ситуативна коаліція буде збиратися. Згідно календарного плану, з 3 листопада Верховна Рада має повернутися до своєї звичної роботи. Тиждень пленарний, тиждень роботи в комітетах чи з виборцями. Скажіть, чи не завадить цьому і політична ситуація, і от, зокрема, пандемія коронавірусу? Маємо черговий антирекорд сьогодні. Так, 8300, якщо не помиляюся, дуже багато. Ну, є вибору, немає, відверто. Ми випали на жовтень, фактично, тільки одне засідання. Треба збиратися голосувати. Я вважаю, що окей, ризик є.
багато хто перехворів, в тому числі з народних депутатів, багато хто ще перехворіє. Але коли від цього залежить, в тому числі від присутності в залі, питання, які впливають на всю державу, ну, сорі, потім полікуємось, нічого страшного, не з цукру. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Віталій Безгін, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою, був гостем парламентської студії. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.